У ковалі у чоловіка, який спав на вулиці, у траві виявили наркотики. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції Волині, спершу екіпаж патрульних помітив у траві чоловіка, який спав просто неба. Поліцейські підійшли до нього, аби встановити його особу. Та під час спілкування виявили, що 30-річний чоловік на підпитку. А під час поверхневої перевірки патрульні помітили у шкарпетці ще й пакетик з наркотиками. Тож для з'ясування усіх обставин на місце події викликали слідчих.